вітання всім глядачам каналу М-Студіо. Це програма «Громадський контроль». Говоримо ми сьогодні про одні з найактуальніших тем, які наразі є не тільки на Закарпатті, але й в Україні, власне, про медицину, про її фінансування і про другий етап медичної реформи. Гість програми сьогодні – директор КНП «Закарпатська обласна дитяча лікарня», голова медичної комісії, депутат Закарпатської обласної ради Роман Шніцер. Доброго дня, пане Роман. Доброго дня. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і насамперед, звичайно, питання до вас як до медика. Що діється з ситуацією з коронавірусом в Україні, в Закарпатті? Ну, в Україні, в Закарпатті, в Чехії, в Словаччині, в США діється те, що діється з коронавірусом. Ми маємо справу з вірусом, який є доволі невивченим. А коли ми маємо проблему з інфекцією, яка є невивчена, ми до неї повинні відноситися як до особливо небезпечної інфекції. По крайній мірі, проходить етап вивчення, нові ланки патогенезу відкриваються, використовуються досить успішно на сьогоднішній день нові препарати, які навіть не є противірусними, але показують певну свою ефективність в боротьбі за життя людей. Тобто проходить етап вивчення, спадає той страх перед невідомим, і на сьогоднішній день ми вже можемо реально говорити, що ми маємо до справи з гострою респіраторною інфекцією, яка поводиться досить таки атипово, а не те, як банальні ГРЗ або грип. В той же час індекс контагіозності, а також ускладнення і летальність практично, статистично не відрізняється від грипу чи банального гострого респіраторного синдрому. Але в той же час ми маємо певну категорію важких хворих і випадки летальні, де на розтині ми знаходимо картину, яка відрізняється від картини при грипові або при якійсь іншій гострій респіраторній інфекції. В чому атиповість цієї інфекції COVID-19? Ну, донедавна рахували, що це є пневмонія атипова, навіть це йде як SARS-2, SARS – це атипова пневмонія, пам'ятаєте, 2003 рік, 2004 рік, сьогоднішній день – це, знову ж таки, коронавірус SARS-2, але на сьогоднішній день ми маємо справу не з пневмонією, а ми маємо справу з пневмонітом. Тобто, фактично, йде ураження еритроцита. Вірус попадає в еритроцит і блокує атом заліза, який фактично переносить на собі кисень. Фактично, він блокує перенос кисню. Він десь в якійсь мірі діє як ціаніди. Якщо, ну, це дуже грубе порівняння, утріроване, але десь приблизно так. Тому, наприклад, показали свою ефективність препарати, які використовувалися для лікування малярії. Тому що, знову ж таки, ці препарати покликані захищати еритроцити від проникнення туди малярійного плазмодія. Тобто ми бачимо, що міняється патогенез, ми бачимо, що не тільки пневмоніти, а є міокардіти, енцефаліти і так далі, є ураження фактично всіх органів. Тобто в важких станах ми маємо поліорганну недостатність. Але в той же час є основним патогенетичним пусковим моментом той же самий еритроцит, і ці хворі є кисневозалежні, тому вони йшли як кисневозалежні, а потім переходили на ШВЛ, і ми рахували, що це пневмонія. Це не зовсім пневмонія. Тобто, чим більше вірус вивчають, тим більше нових речей відкривається? Так, чим більше вірус вивчають, тим більше нових речей відкривають, тим ближче ми до того, як з ним боротися, тим більше ближче ми до того, яку профілактику проводити при даному вірусі. В той же час, якщо підняти пресу, ніхто не звертав увагу, це і газети, в тому числі і радянського періоду, і пострадянського періоду. Періодично були невеличкі статті, замітки вчених, вірусологів про коронавірус, який почав вести себе агресивно і так далі. Це вірус, який існує, відколи відкриті віруси, в класифікації, це є коронавірус, він займає своє чільне місце в цьому ряді всіх вірусів. Він є сапрофітний, він є патогенний і так далі. Наприклад, собаки, кішки, вони є твари, птахи, вони є носіями сапрофітного коронавірусу. Навіть деякі вчені вже провели дослідження, що
власники собак, кішок мають якийсь перехресний імунітет і в легшій формі переносять, менше ускладнень мають при зараженні SARS-2 або COVID-19, якщо, як його зараз називають. Якщо, власне, ми бачимо, що цей вірус з'явився не сьогодні, так, то чим зумовлене таке величезне поширення зараз в останні кілька місяців у світі? Ну, чуємо різні версії, починаючи від того, що з'їла яка жена, закінчуючи від тим, що це якась бактеріологічна зброя, так, про те, що розробки якісь невдалі. Ну, взагалі, фахівці, медики що кажуть? Фахівці, медики, вони мають лікувати, і вони повинні бути озброєними. А для того є ще фундаментальна медицина, є вірусологія, є імунологія і так далі, яка цю зброю повинна дати людям, тобто досконально вивчати на генетичному рівні цей вірус. І взагалі є дуже багато гіпотез. Я не є сторонником конспірології, але то, що є лабораторії, цілий ряд, і перераховано 14 лабораторій, які останні 15 років займалися вивченням саме цієї групи вірусів і так далі. Звичайно, вони їх, напевно, не просто вивчали, там гладили, вирощували, а проводили з ними якісь експерименти. Можливо, ці експерименти були із розряду там генної інженерії і так далі. Можливо, вони були покликані для покращення імунітету людей. Можливо, вдався невдалий експеримент. Можливо, це бактеріологічна зброя. Ми зараз можемо дуже багато говорити, розказувати. У кожного буде своя версія, і він її буде доказувати. Але на сьогоднішній день я дуже мало отримую інформації фахової від людей, які цим займаються, від вірусологів, від імунологів, від генних інженерів, генетиків і так далі. Як правило, всі коментують, всі сказують свої версії. Всі експерти. І так далі. Всі являються експертами не тільки в охороні здоров'я, тому що на сьогоднішній день вже майже кожен сам собі лікар, а вже поглиблюються знання. Особливо в умовах карантину, вже всі помаленьку стають вірусологами, імунологами, генетиками і так далі. Пане Романе, ми бачимо, знаєте, таке дуже діаметральне ставлення в людей до карантинних заходів, які, очевидно, є необхідними, так? Одні кажуть, що це все надумано, нічого не буде і взагалі нічого немає. Насправді, це все, знову ж таки, велика якась конспірологія. Інші, ну, мають прямо панічний страх. Та істина, вона завжди десь посередині. Чи як поводитись, як жити взагалі з цим COVID-19? Ви знаєте, у кожного свого правда, істина посередині. Будемо так говорити. Не можу, наприклад, погодитися або не погодитися з тою чи іншою точкою зору. Взагалі, рахую, що одним із елементів проявів дурості – це є крайність. Але треба зважувати на ту систему, яка в нас є, і на той ресурс, який в нас є. Наприклад, ту систему, яку собі, наприклад, дозволила Південна Корея, яку зараз запровадила Німеччина, і вона є ефективною, на жаль, ми собі не можемо дозволити, так? Відповідно, ми можемо піти іншим шляхом, набагато дешевшим і також ефективним, можливо, менш ефективним. Але в той же час цей карантин також, я думаю, що рятує досить багато людей від зараження. А в нас стан здоров'я населення, будемо казати, такий загальний санологічний фон не дуже є благоприємним. І якщо, наприклад, кажуть, що в Італії вірус вражає в основному людей 70 і старше, ну, то наші 50 і старше за загальним станом здоров'я десь такі, як в Італії 70 і старше, враховуючи ті в умовах, в яких ми проживаємо. Так що я думаю, що треба враховувати всі моменти і реально зважувати свої можливості. При наших можливостях дійсно це є карантин. Причому цей карантин має бути усвідомлений людьми. Краще спочатку, знаєте, гайку докрутити, а потім поступово відкручувати і послабляти ці всі міри і дивитися, як буде природа реагувати.
як будуть люди себе поводити, як буде себе поводити ця інфекція. Знаєте, з спостереженнями такими, ще коли близько кінця березня, ще люди більш-менш сиділи вдома. Не знаю, можливо, це через погоду, можливо, тому що були налякані. Зараз вже бачимо, що у багатьох речах карантин суто формальний. Так, люди не працюють, хто не працює, і бачимо дуже багато хто на вулиці. Навіть без масок, ну, про прогулянки, навіть не через штрафи, це все якось, і не дуже на це все зважають, наскільки це є правильним чи неправильним. Ну, дивіться, я відповім не конкретно, але це буде відповідь, в принципі, десь по суті. Причиною злочинності, причиною алкоголізму, причиною різних важких соціальних явищ, причиною наркоманії і так далі, і тому подібне, є що? Є то, що немає зайнятості населення, немає зайнятості молоді. І на сьогоднішній день дійсно люди, навіть ті, які привикли робити, навіть за той мізер, заробляти на кусок хліба, вони не мають де себе прикласти. Якщо ще 2-3 тижні тому назад були такі, знаєте, чулі непогрози, що напишемо заяву і так далі, підемо, то тепер кажуть, для чого ви нас не кличете на роботу, ми б вже пішли, ми будемо робити будь-що і так далі, ми вже не боїмося і віруса, і вже не кажуть, що в них в сім'ях діти і так далі. Ну, з одного боку, це, звичайно, більшість медиків – це є люди за покликанням, інакше не робило би в області 26 тисяч чоловік за середню зарплату 4,5 тисячі. А решта людей вимушені, бо це є прожиток. А дійсно, а більшість зараз, ну, просто їм треба чимось зайнятися. Питаю вас як голову комісії з медицини Закарпатської обласної ради. Наскільки область готова, наскільки вона підійшла зважено до початку карантину, до початку пандемії? Обласна рада виділила 153 мільйони, так? Зрозуміло, що ці кошти не одразу акумульовані. Але загалом, що скажете про ситуацію? Наскільки наша медицина готова до цих викликів? Адже, ну, розуміємо, що не дуже. Засідання комісії обласної ради медичної розпочалося о 10 годині ранку, закінчилося о 21 годині. З деякими перервами, декілька раз заходив виконуючий голови облдержадміністрації і так далі. Було пару демаршів, що тут взагалі нема з ким говорити один одному. Все рівно ми знову поверталися, поки все-таки не прийшли до думки, що всі кошти, які передбачені на капітальні видатки, ми маємо закумулювати. Це не значить, що ми маємо 153 мільйони на сьогоднішній день. Це ми маємо 153 мільйони до кінця року. Так, будуть якісь ситуації, можна робити наближення і тому подібне. Але ж ми також повинні розуміти іншу справу, що це кошти, вони чим далі, тим більше стають віртуальними. Чому? Тому що, ну, я б сказав, що на сьогоднішній день ціни на саме цю стратегічну продукцію, яка потрібна для боротьби з коронавірусом, виросли в рази, а іноді в десятки разів і так далі. Я взагалі рахую, що на сьогоднішній день це є мародерські ціни. І, на жаль, ми, чи допустимо, уряд України і так далі не може на це вплинути, тому що ми пішли шляхом, що є краще обладнання, наприклад, ультразвукове в Японії, ангіографічне в Німеччині, там протонні пушки, гамма-найф в Ізраїлі і так далі. І фактично нічого свого ми не створювали. Навіть завод «Буревісник», який випускав, хай буде, досить примітивні апарати штучної вентиляції легенів «Бриз», на сьогоднішній день робилися заяви, що ми його піднімемо, ми його запустимо. Нічого подібного. Все в такому стані, що його реанімати майже неможливо. Це ж саме сталося з фармакологією, так, у боротьбі з фармафією і так далі. Не замітили, як з цієї миски вихлюпнули і дитину. І так далі, і тому подібне. Знову ж таки, в
повертаємося до тих крайностей з одного боку, в інший бік, з іншого боку. І оті всі маятникові шатання сюди-туди, вони нічого доброго не дали. Крім того, що ми втратили кадри. Не тільки ті кадри, які поїхали, а ми втратили і ті, які залишилися. Тому що люди розневірилися, люди почали працювати, перестали працювати над собою в тій мірі, в якій це було. Ми втратили систему ефективної післядипломної підготовки. І фактично все це загалом ми чогось охрестили реформою медичною. Так, дійсно, так плавно перехожу. Стан медицини в нашій державі такий, який не задовольняє ані пацієнтів, ані лікарів. І то, що треба змінювати систему надання медичної допомоги, то, що треба модернізувати, то, що треба змінювати підготовку кадрів і готувати вже кадри на більш сучасному рівні. Я думаю, що ні в кого не може бути ніяких заперечень. Але чомусь ніхто не хоче визнати, що реформа – це інвестиція. В першу чергу інтелектуальна, а потім все-таки і фінансова, і ресурсна, і так далі. Не може бути реформи, скоротивши видатки. Це не реформа. Це просто скорочення. Це евтаназія, м'яко говоря, така пролонгована. Закон 6623, всі прийняли, все, старт реформи. Де було прописано? 5% від ВВП. На сьогоднішній день ми маємо 2,8%. Майже половину всього, що було задекларовано. Створена ще одна організація. Не знаю, кажуть, що страшна особа жива на землі, від якої найбільше гине людей, це комар, так? Ну, кровопийця. Не буду проводити якісь паралелі, але на сьогоднішній день ми фінансуємося через Національну службу здоров'я України. В кінцевому рахунку на рахунках НСЗУ опинилося 72 мільярди. Тобто ми раніше фінансувалися, ми доходили вже до 110, тепер чомусь 72. Ми виплатили квітневий аванс. Ми людям на сьогоднішній день вже не призначили надбавки за інтенсивність, за хірургічну активність і так далі. І нам не вистачить грошей виплатити за квітень. Так, ми вийдемо з цієї ситуації, однозначно. На сьогоднішній день ніхто не може дати ґрунтовної відповіді, а чим харчувати хворих, і хто за це буде платити. Тобто субвенція, яка була державна на охорону здоров'я, де вона ділася, незрозуміло. 72 мільярди оказалися на рахунку НСЗО, решта проблем з охороною здоров'я покладено на місцеву владу. Місцеві бюджети таку розкіш, як охорону здоров'я, якісну охорону здоров'я, ніколи в житті не зможуть потягнути. І це треба розуміти. І ви знаєте, так попробували спочатку з ПТУ, з профтехосвітою, де маємо на сьогоднішній день профтехосвіту. Ну і тепер дійшли до медицини. Я ще раз кажу, я сторонник реформи. 5% від ВВП і ті тарифи, які були проголошені на старті реформи. І ми вам покажемо, що наша медицина якісно стане набагато кращою. Але при тій ситуації, в яку нас зараз заганяють, я єдине, що можу сказати, що я зроблю все можливе і неможливе для того, щоб заклад, який мені на сьогоднішній день довірила обласна рада, щоб я ним керував, виживе. Постараюся, щоб без втрат. З 1 квітня все-таки реформа стартувала, другий етап реформи, так? Попри те, що обіцяють 100% фінансування на перші кілька місяців. Але, знову ж таки, у нас пандемія, епідемія коронавірусу. Всі сили, кошти кинуті, скажімо так, на боротьбу, як це зараз звучить.
Чи не доцільніше би було відтермінувати цю реформу, знову ж таки? Чи варто було її зараз запроваджувати в цих екстремальних умовах? Ну, ми ж знаємо, так, якщо, скажімо, ваш заклад обласний, так, оснащений комп'ютерами, технікою і так далі. А що говорити про, скажімо, районні лікарні певні, так, які мають самі піклуватися про те, щоб якось вижити? Ну, дивіться, на сьогоднішній день поступає хворий в приймальне відділення, освоюють як медичні сестри, так і лікарі техніку. Так, кодування, вносити треба всі дані, плюс паралельно треба писати історію. Тобто було як є, але писани не додавалося. І ще півгодини мінімум затрачається на кожного хворого, щоб його внести в систему. Дитину привезли з Тячева, там забули його з системи вивезти. Система не приймає. От починається така катавасія майже по кожному хворому. Люди добрі, я ще не бачив ні одного прикладу, щоб горів дах, а люди починали побілку. Ну, це є нонсенс. Я рахую, що на сьогоднішній день не зупинити другий етап реформи і не кинути всі сили на боротьбу з пандемією, на стабілізацію ситуації в медичній галузі – це є злочин. Чому ніхто не чує звернення медиків, лікарів, ну, практикуючих, директорів КНП? Не знаю, тому що ті, які казали, що вони нас чують, і вони допоможуть і так далі, і це все буде переглянуто в раціональних, розумних межах. На сьогоднішній день кажуть, що ні, не дивлячись на пандемію, треба продовжувати реформу. Яку? Ну, тут поки що можна поставити лише три крапки. Тут треба ставити великий знак питання і отримувати конкретні відповіді від людей, які за це мають відповідати. І, власне, якщо ще раз згадати про пандемію і про захищеність області, наскільки захищеними є заклади медицини Закарпаття, навіть вже після цієї сесії, так, про яку ми говорили, що вдалося вже купити, що не вдалося купити, чи задоволені обласні депутати тим, що все-таки закупили, чи ще доведеться певні речі чекати кілька місяців, і, ну, виникає питання, чи потрібні вони вже будуть тоді. Обласні депутати не задоволені, абсолютно. І я вам скажу, що практично майже всі. Чому? Тому що знялися гроші з освіти, з соціального заходу, з соціально-культурних закладів, з будівництва, з реконструкції і так далі, закупівель, тих же самих шкільних автобусів. І можна все перераховувати, буквально всі капітальні видатки знялися для того, щоб це було ефективно і швидко використано. А склалася така патова ситуація, що кошти ми зняли, кошти є на рахунках, процедури закупівель значно спростилися, але в той же час фактично нема чого купувати. Пропозиції – це 100% предоплата і мінімум 30 днів поставки, а то і 120 днів поставки. Обладнання, яке являється вищого класу, ці ж самі ШВЛи, вони подорожчали, я думаю, мінімум на 40-50%, ну, по крайній мірі, в пропозиціях. Плюс країни, які їх виготовляють, самі мають проблеми з коронавірусом і рахують, що це є стратегічна продукція, і ввели ембарго на вивіз цієї продукції із своїх країн, поки вони настільки не розвіють виробництво, щоб вже можна було продавати їх назовню. Так що, я думаю, що в даній ситуації треба шукати якісь нестандартні рішення виходу з цієї ситуації. А чи готовий хтось в області шукати нестандартні рішення? І взагалом, чи існують вони? Ну, щоб не шукати нестандартні рішення, треба гарно відпрацьовувати стандартні рішення. І коли в січні місяці були повідомлення вже з Ухання, і ми дивилися репортажі і так далі, тоді треба було працювати і працювати на те, щоб купувати захист, засоби захисту для лікарів, медикаменти і так далі, і тому подібне. От
це би було саме правильне рішення. Але ми, слов'яни, все думаємо. Ось про нас. А раптом? Що скажете закарпатцям на сам кінець, з чим до них звернетесь? Закарпаття – унікальний край. В даному випадку ця унікальність грає нам величезний плюс, а саме це більше 60% сільського населення. У нас нема мегаполісів, у нас немає скученості людей. І якщо правильно дотримуватися того ж самого карантину, самоізоляції, соціальної дистанції, відноситися з повагою один до одного, переглянути питання спілкування, гігієни, нових звичок і так далі, то ми маємо чи не найкращий шанс в нашій державі пройти цю ситуацію з найменшими втратами. Я думаю, що кожен хай би просто почув ці мої слова, і таким чином це буде дуже великим плюсом в тому, щоб зберегти здоров'я своє, своїх близьких і людей. А людям, які організовують роботу по боротьбі з коронавірусом, я б радив прислухатися до спеціалістів. Це слово, яке починається на першу букву А – амбіції – покласти на останнє місце, а прислухатися до здорового глузду, прислухатися до багатьох думок, все рівно рішення приймати керівникам, але все-таки набратися терпіння, вислухати всіх, і тоді, можливо, рішення буде трохи інше. Дякую вам. Будь ласка. Дякую. Говорили ми сьогодні про охорону здоров'я, про медицину та про реформу, яка викликає поки що дуже багато знаків питань. Будьте свідомими, будьте розумними, тримайтеся, і нехай все буде добре.